Це родина Каню з міста Рахів. Людям нікуди було йти. Від їхньої домівки залишилися хіба що стіни. Майно все пошкодила велика вода. Тож прихистили сім'ю у Рахівській районній лікарні. Сказали, що будемо шукати житло. Житла ніякого немає, немає куди дітися. Ось так виглядає помешкання родини Каню зараз. Це наслідки негоди, яка вирувала минулої п'ятниці у Рахові. На щастя, обійшлося лише синцями, проте люди з острахом пригадують, як все було. Скажіть нам, може, яка адреса? А то так під минуті, що ми навіть не розібрали, що до чого. Брат двері відкрив трохи, і вода як почала сюди. Вода отак ось трішки не доставала аж до цього самого верху. Вода як хлинула, брат перший, як стояв коло дверей, зразу перескочив через воду, а тут у нас коло дверей щочик стоїть. Він зразу рубільник виключив, бо якби не виключив, там були б трупи. Стільки води було в хаті, що я не міг до дна достати, що стояв. Мама передо мною була, я саме ззаді стояв. Мама тут стояла, брат витягнув раз дитину, відтак витягнув жінку, вони так впереді трохи стояли. Потім почав маму тягнути. Ми не спіли, каже, тікаємо, каже, ми не спіли. Я відкрив двері, а то ця вода на мене, на нас гушнула так, що то попадало, стиснуло, відти холодильник, відти телевізор, бо стояло на тумбочці, я не могла вилізти відти. А це потічок Буркут. Це він зараз такий маленький, а після півгодинної потужної зливи руйнував усе на своєму шляху. Вже четвертий день поспіль комунальники допомагають людям відкачувати воду та розгрібати завали. Ліквідовуємо. Суботу, неділю, як мушка день, навіть на обід не йдемо, бо нема часу. Люди кажуть, техніки і людей бракує, а самотужки впоратись з бідою не можуть. Долучилися до ліквідації наслідків негоди і лісівники. Не стоїмо осторонь, тому що ми і тут в Рахові живемо. І звичайно, що ми зараз перекидаємо наш потужний екскаватор на гусеничному ходу, перекидаємо із будівництва доріг у урочище Буркут і перекидаємо наш самоскид КРАС, які будуть, де неможливо буде викидати цю гравійну масу, значить ми будемо її вивозити в місця, там де її можна складувати або забирати. І цей екскаватор буде працювати на виконанні аварійно-рятувальних робіт. Загалом внаслідок стихії у Рахові знищено майже 2 кілометри дороги, понівечені містки і підпірні стінки мостів. Значної шкоди стихія завдала дворогосподарствам, майну жителів міста, знищила городи приватних садиб. Шар намулу та гравію підтопив підвали 9 багатоквартирних будинків. Близько 200 приватних дворів, дошкільний навчальний заклад номер 3 та під'їзні дороги. За попередніми підрахунками, здійсненими у Рахівській міській раді, стихія нанесла шкоди жителям міста на близько 3 мільйони гривень та на мільйон об'єктам комунальної власності. Для відновлення берегу кріплень та асфальтобетонного покриття вулиці Буркут необхідно більше 30 мільйонів гривень.